Сьогодні ми з вами проговоримо про один з незамінних інструментів спеціалістів напряму механічної інженерії – це Autodesk Fusion 360. Ця лабораторна буде присвячена користуванню хмарними сервісами під час розробки. Це може бути промисловий дизайн, це може бути взагалі конструювання якихось виробів, конструювання якихось верстатів, якихось промислових споруд, промислового обладнання та таке інше. Отже, ми сьогодні подивимось, наприклад, на розробку якогось ергономічного. Ну, оскільки я не дуже розуміюсь в промисловому дизайні, ми розглянемо простий бетовий приклад. Будемо відтворювати ергономічний якийсь там письменний стіл і спробуємо надати деякі властивості матеріалу різноманітному до нашого виробу, застосувати навантаження та подивитись, як буде під навантаженням працювати цей вироб. Ви можете використовувати отримані знання для того, щоб розробляти курсові проєкти або відтворювати розрахунки до ваших дипломних проєктів, користуючись цим додатком. Ну, наприклад, ми з вами почнемо моделювати фігурний стіл. Створимо ескіз на нижній площині. І, наприклад, у нас є можливість користуватись наступним інструментарієм. Є інструменти, якими ми можемо надавати, наприклад, або створювати, як би це мовити, construction lines, додаткові допоміжні якісь елементи. Як це ми можемо робити? Наприклад, нехай у нас ніжка нашого столу буде у формі циліндра. Нехай у нас діаметр цього циліндра буде, ну, взагалі ми створимо ось таким чином, це спробуємо витягти та налаштуємо 55 діаметр, тобто нехай буде 120. Для того, щоб відтворити додаткові елементи, у нас буде 4 нишки для нашого столу. Далі я, наприклад, відтворю якусь ось таку лінію за горизонталлю, якусь ось таку лінію з центра за вертикаль. Річ у тому, що побудови, які будуть працювати під час створення тривимірних об'єктів, вони робляться саме з базових якихось ліній. Ми ці базові лінії можемо перетворювати на construction, тобто допоміжні лінії, які вже приймати участі не будуть під час наших якихось там побудов. Ну, далі я скористаюсь командою, яка має назву відступ offset, беру цей елемент, і тут встановлю відступ, це буде у нас довжина нашого майбутнього стола. Я вільно поки що це зроблю, а потім відкоригую, наприклад, нас буде цікавити на 1.5 метра. Ось таким чином. Цей елемент ми теж перетворимо на допоміжний, подовжимо цю лінію. І далі у нас буде ширина нашого майбутнього стола.
Я її теж створю за допомогою відступу. Ось таким чином. І подивимось, нехай буде пів метра. 500 мм за умовченням у нас міліметрів якості одиниць виміру встановлено. Отже, ми прорахували ось такий елемент. А далі ми просто спробуємо здублювати ось це коло, використовуючи команду. Так, кудись я поліз. Ось сюди. Move або копія. Обираємо цей елемент і обираємо, що буде відтворюватись. Вас може зацікавити, що буде відбуватися, якщо ми спробуємо, використовуючи цю команду переміщення, обравши цей елемент, натиснувши кнопку Move, що буде відбуватись. Річ у тому, що, так, пробачте, там декілька елементів в мене було створено. Якщо ми будемо рухати цей об'єкт, у нас буде зрушуватися вся конструкція. Річ у тому, що під час створення були спрацьовані обмежувачі, які додали можливості перпендикулярність закріпляти, паралельність та таке інше. Ну, тобто ось ці елементи, які ви бачите, це обмеження офсету відступу, обмеження перпендикулярності, їх можливо видаляти. І потім, якщо ви будете рухати цей об'єкт, вже буде інакше це відбуватись, та таке інше. Ну, тобто, щоб всі зв'язки тут не ламати, для того, щоб скопіювати цей елемент, ми просто натиснемо Ctrl-C, Ctrl-V, як вже це вміємо робити у інших програмних додатках. Під час того, як ми це будемо дублювати, ви бачите, що у нас Ctrl-C, Ctrl-V відбувається можливість користуватись в якості кроку ось цією міліметровкою, та також існує можливість користування прив'язками, які за умовченням тут теж у нас з вами вімкнено. Під час праці з ескізом праворуч у нас існує палітра налаштування ескізу, де відображення сітки є, де вмикання прив'язок автоматичних, ось прапорець встановлено, та безліч цікавих елементів. Ну, нам було потрібно зробити 4 ніжки для нашого столу фігурного, ми їх відтворили. Закриваємо ескіз, та вже відомим вам методом з усіх сапор-пакетів ми скористаємось командою видавлювання, беремо ось ці елементи, причому я не затискаю ніяких гарячих клавіш взагалі. І ми обираємо видавлювання, ну нехай буде теж півметра. Стол буде дуже дивний у нас, да? А що буде відбуватись під час створення таким методом видавлювання? Буде відтворено об'єкт, який має назву «Нове тіло». Взагалі у Fusion існує декілька об'єктів, які ми можемо створити. Це ескізи. Як тільки ми ескізи створили, у нас в браузері була створена тека, яка має назву ескізи, і ось у нас перший ескіз, що містить 4 кола та допоміжні ось ці креслення. Далі у нас існує можливість створювати нове тіло та новий компонент. Тіло – це тривимірний об'єкт, поєднаний. Новий компонент – це як такий контейнер, який може містити безліч тіл у собі.
тіла друг між другом не можуть робити рухи, наприклад. Це нерухливий елемент створюється із тіл. Якщо ви збираєтесь якісь складні елементи моделювати, які повинні рухатись відносно один одного, нам потрібно буде створювати компоненти. Лише компоненти дозволяють рухати часті якихось конструкцій між собою. Отже, ми створюємо нове тіло, яке буде виглядати як, ну, як ось ці чотири елементи. Коли ми створюємо нове тіло, у нас додається до браузера тека body, і ми з вами отримали, оскільки ці елементи були незалежні, між собою не перетинаються, ми отримали ось чотири окремих елементи, їх можливо перейменовувати подвійним клацанням та таке інше. Далі ми утворимо наступне, зробимо ось на цій поверхні, ну ви можете з клавішою Shift обирати взагалі всі чотири поверхні, на них створити ескіз наступний. І ми з вами відтворимо фігурну форму кришки нашого стола. Якщо ми ненавмисно зрушили все це, у нас є кнопка Look at – нормалізувати ось таким чином. Навігація використовується, як завжди, нажата прокрутка колеса миші, а ми отримуємо, наприклад, за допомогою лінії невеличкі скруглені форми для нашого ось такого цікавого стола, який ми спробуємо тут ось так прокреслити. Ну, стіл цей буде мати дуже дивну форму. Ну, взагалі ви можете надавати власні форми. Я замкну ось таким чином цей елемент, і ви бачите, яку дивну форму ми з вами отримали. І у нас ось тут обмежувачі constraint, можливо їх подивитись, tangent, тобто контур замкнений благодаря цим обмежувачам, які налаштовуються автоматично. Отже, ось така приблизна форма цього стола. Нажимаємо Finish Sketch, і ми з вами отримали ось таку форму. Далі ми знов скористаємось інструментом видавлювання. Але бачите, що тут відбулося? Відбувся отвір. Чому? Тому що цей програмний продукт подумав, що ми з вами тут будемо утворювати елемент новий. Ось тут в операції ми можемо обрати створення нового тіла, щоб це було, ну, для нас зручніше та зрозуміліше. А у нас буде відтворений один отвір, ну, котрий ми зараз же заробимо напрямок розподілу, можливо, у дві сторони робити чи в одну. Ми будемо поки що в одну сторону це робити. І товщина. Нехай це буде 20, щоб приблизно ось таку форму мав цей елемент. Натискаємо створення нового тіла, а тут для того, щоб у нас не було цього отвіру, ми з вами можемо обрати цю поверхню та скористуватись командою або екструд, або тут є така сама команда, яка
Колись мала назву Пушпул, я її щось не бачу. Ну, ми з вами зробимо на 20 такий елемент join, об'єднання. Ось, щоб тут нічого не було. Закрили отвір. А далі ми з вами скористаємо ще допоміжними елементами для того, щоб налаштувати ще один з елементів, які існують допоміжні елементи. Наприклад, є offset plane. Це площина з відступом. Ми зробимо, оскільки у нас загальна висота була 500. Ну, нехай на 200 ми нижче встановимо цю площину. Саме цю площину допоміжну будемо використовувати для того, щоб тут відтворити елемент. Оскільки ми не дуже бачимо, як це виглядає, ми можемо перемикнутись у режим wireframe. Там ми прямокутничок зробимо. Невеличкий ось такий прямокутничок. Для того, щоб створити далі з цього прямокутничку невеличку полочку. Ну, ця полочка у нас теж нехай буде 20. Нію. А, ми join зробимо, не будемо створювати нове тіло. Ну, хоча можливо і нове тіло створити. New body. Ось таким чином ми отримали таку форму нашого фігурного стола. Ну, взагалі-то, як користуватись Fusion 360, ви зможете передивитись в плейлісті, який у нас на каналі є, називається Fusion 360, наприклад. Від простого до складного. А ми з вами відтворили перший елемент. Натискаємо першу кнопку, і у нас з вами тут є безліч директорій, в яких ми будемо працювати. Наприклад, у нас є директорія з дисципліни хмарної технології або проєктування взаємодії та рендеринг, і ми туди збережемо цей проєкт. Стіл для симуляцій. Відтворили. За умовченням зберігається це у хмарному сховищі, безкоштовному. Там є якесь обмеження, декілька гігабайт, або десятків, або сотень, я зараз не пам'ятаю. Якщо ви користуєтеся освітньою ліцензією, то там дуже багато місця для того, щоб ми могли зберігати наші елементи. Отже, ми зберегли цей елемент і рухаємось далі. Спочатку спробуємо у хмарі зробити візуалізацію хмарним сервісом. Перемикаємось до режиму візуалізації. І тут у нас з вами існує редактор матеріалів, фізичні матеріали. Зараз трохи зачекаємо, поки буде відкрита бібліотека фізичних матеріалів. І нас цікавить, наприклад, скло. Скло у нас може бути, ну, наприклад, ось такого кольору. І взагалі-то можливо надавати об'єктам різноманітного кольору. І є металеві якісь поверхні, ми можемо тут обирати ось
Наприклад, цей елемент, що був металевим поверхнею, цей елемент, що був, наприклад, якимось іншим кольором. Можемо це спробувати. Обрати та різноманітнити. Якщо ми бажаємо під час симуляції надавати різні матеріали, то ми вимушені будемо відокремити наші ніжки від верхньої частини. Ну, це можливо зробити під час моделювання. Для того, щоб ми мали змогу це розділити, у нас існують відповідні команди. Наприклад, у нас існує команда, яка має назву Split Body. Ми оберемо поверхню розподілу ось таким чином і від'єднаємо цей елемент в якості нового. Ну, тобто у нас ось є можливість окремо обирати усі елементи. І в процесі візуалізації ви можете з бібліотеки фізичних матеріалів обирати вже ті матеріали, які вас більше зацікавили. Я не пам'ятаю, який з цих елементів я використовував. Нехай, якщо не помиляюсь, тут можливо подивитись, була колись деревина. Вот. Ось, нехай це буде розроблено з деревини. Це дзеркальна верхня поверхня. Ми не будемо налаштовувати карту оточення, вона вже ж тут існує. Якщо ви в налаштуваннях сцени це подивитесь, у нас існує можливість використовувати на задньому плані або Solid, або Environment. А в якості Environment у нас тут вже є готові карти, які можливо використовувати. Я буду Solid використовувати. Відзеркалення на ось цієї поверхні на підлозі ми зробимо. І далі я скористаюся системою хмарної візуалізації. Ми з вами просто обираємо розмір зображення, обираємо, можливо, обирати взагалі з бібліотек. І користуємось хмарним клауд-рендером. Натискаємо рендер. І у нас до галереї потихеньку буде візуалізуватись цей елемент. Взагалі-то є система візуалізації, яка буде ваші потужності вашої техніки використовувати. Але ми розглядаємо хмарні сервіси, отже таким чином. Ви використовуєте поінти безкоштовні Autodesk для навчання, для того, щоб отримати візуалізацію. А ми, поки тут отримується візуалізація, рухаємось далі. Нам потрібно дійсно надати фізичних властивостей нашим елементам, з яких цей столик складається, та розрахувати, чи не зламається він під навантаженням, якщо, наприклад, ми туди якийсь важкий об'єкт поставимо, або якщо людина якось ненавмисно до цієї споруди приткнеться. Ми з вами обираємо симуляцію. В симуляціях ми з вами обираємо статичне навантаження. Тут ми побачимо, що саме статичне навантаження дозволяє проаналізувати деформації та внутрішні напруги від структурних навантажень та обмежень.
досліджують результати, ви можете подивитись, як буде сміщатись поверхня ваших об'єктів, які будуть напруги. Та там є коефіцієнт, тут має назву Failure Criterion, тобто критерій невдачі, якщо перекладати. І ми з вами подивимось, чи буде коефіцієнт запасу міцності дозволяти до виробництва допускати цю нашу конструкцію. Створили create study, ось наша конструкція, і тут взагалі перелік, що скільки коштує. Ну, ви бачите, що статичне навантаження розраховується безкоштовно. Тут вже ж є система допомоги, яка дозволяє нам це зробити. Ми можемо подивитись одразу, що в першому дослідженні існує. Назва дослідження, статичне навантаження, Study Materials, і тут вже є матеріали, які я обрав. Ці матеріали були застосовані до кожних з цих об'єктів. Study Material, ви можете їх побачити ось таким чином. По-перше, давайте розглянемо стрічку. Перший елемент створює нові симуляції, другий елемент дозволяє упрощувати конструкції, третій ряд дозволяє задавати фізичні властивості матеріалів. Обираємо фізичні властивості матеріалів, і ось цей елемент. Що це таке? Це у нас з вами скло. Ми дивимось на бібліотеку, чи існує тут фізичні властивості цього матеріалу, скло. І ви побачите, що в фізичних властивостях у нас, ну, я не бачу скла, я бачу пластики і таке інше. Ну, тобто під час розрахунків, по-перше, використовується метод кінцевих елементів. По-друге, ми можемо розраховувати лише матеріали однородні. І бібліотека містить ці однородні матеріали. Здебільшого це металічні поверхні, деякі типи пластиків. А ось у нас з вами існує і скло, яке має однородну структуру. Ну, тут бронз глейзінг, він використовується. І ми встановлюємо його тут. Тут у нас нехай це буде якийсь там алюміній. У нас існують 4 ножки. Я використовую алюміній однаковий на усіх 4 ножках. Я обрав відповідні елементи. Далі у нас з вами тут існує полиця із дерева. Я бачив наприкінці бібліотеки, але навпроти дерева ви побачите знак оклику. Тобто деревина, яка з натурального дерева була отримана, ось, вона є неоднородною. Тому ви можете побачити, що інколи отримати розрахунок з нелінійним матеріалом буде неможливо. Чим більш складний матеріал, тим важче якось після використання отримати результати більш-менш реалістичні. З однородним матеріалом з великою вірогідністю ми отримаємо саме те, що потрібно. Отже, ми можемо переглядати властивості, фізичні властивості матеріалів, які ми з вами отримуємо, які використовуємо під час розрахунків. Також ви можете побачити властивості кожного з матеріалів,
із переліку можете створювати власні матеріали. Ось, якщо відкрити бібліотеку, то на підставі шаблона з якогось іншого матеріалу ми можемо спробувати відтворити свій власний матеріал. Ну, як це робиться, ми теж можемо переглянути в інших відео. Нам взагалі зараз це не дуже важливо. Нам важливо, щоб ви усвідомили кроки, за якими ми можемо створювати розрахунки. Наш стіл, він встановлений на підлозі, нерухомо. Тобто нам потрібно додати обмеження. Я звертаюсь до підлоги і кажу, що ми створимо структурне обмеження за трьома вісями. Fixed. Нерухоме з'єднання. Ось тут, ось тут, ось тут і ось тут. Чотири ножки ми відтворили ось таким чином. Гаразд. І за усіма трьома осями ми робимо цей об'єкт ось тут закріплений на підлозі. Зробили. Тобто наш стіл більше не знаходиться у повітрі, не висить в якомусь там космосі. Він знаходиться закріплений з фізичної точки зору. Далі. Навантаження. Ми з вами вирішили, що тут буде якась там долонь персонажа, наприклад, якогось там. Давайте зробимо наступне для того, щоб спростити нашу роботу. Ескіз ось тут. Створимо на верхній поверхні і зробимо наступне. Ну, наприклад, у нас буде щось на кшталт долоні нашого персонажа. Ну, я зроблю, наприклад, щось на кшталт ось такого елементу. Навіть можливо це не доробляти. Ну, у нас є інструменти, які дозволяють прибрати цю геометрію, щоб вона не була самопересіченням. Але ви побачите, що цього можливо було і не робити. Наприклад, ми можемо обрати цю зону невеличку. Ось долонь персонажа, там якийсь 1 міліметр. Ось New Body. Перемикаємось до симуляції. Кажемо, що це таке. Так, що у нас це таке? Ну, нехай чи метал, чи не метал, нам це неможливо. Ну, взагалі це металева поверхня, до якої ми застосуємо навантаження. Структурне навантаження, ось. Нехай там буде 20 тисяч ньютонів. Одиниці ми можемо змінювати. Ну, ми будемо використовувати одиниці Сі для того, щоб побачити, як під дією цього навантаження буде працювати ця конструкція. Далі в автоматичному режимі ми зону контактних поверхень можемо згенерувати, можемо не генерувати. В даному випадку у нас все це нерухомий об'єкт, бо ми не робили цих, яких там, у нас тіла, а не компоненти. Далі ми можемо натиснути кнопку причек. І якщо
ця кнопка попереднього перегляду не має красних позначок. Ми можемо приступати к симуляції. Якщо є красна позначка, важливо її усвідомити та прочитати. Один з компонентів використовує матеріал з некоректними властивостями. Оберіть Study Materials для того, щоб змінити цей матеріал. Ну, наприклад, що це було? Ну, бачите, там деревина. Деревина, на жаль, це неоднородний матеріал, який дуже складно якось, ну, його поведінку прогнозувати. Ну, нехай у нас буде цей елемент. Із поліаміду, мабуть. Так, капрон. Щось не змінюється. Ну, пластик звичайний, нехай буде. Спробуємо ще раз причек подивитись. І вже немає красних зауважень, є стандартні. Ну, що є якась група, яка повністю не обмежена. Ну, передивимось автоматичний контакт, переробимо і спробуємо зробити хмарне обчислення. Натискаємо solve. І посилаємо на сервер Autodesk симуляцію. Ця симуляція може бути невдала з декількох причин. Ну, по-перше, невірно встановлений тип матеріалів, або є матеріали, які, ну, неможливо в автоматичних режимах розраховувати. Це по-перше. По-друге, незрозуміла система розрахунків, коли у нас не до всіх об'єктів є обмеження, якісь об'єкти взагалі якось там парять в повітрі, і неможливо їх прорахувати. А це друге. І третє, між цими об'єктами є якісь зазори. І ці зазори розраховувати теж неможливо. Ну, а поки тривають розрахунки, ми з вами можемо, наприклад, перемикнутись до системи візуалізації, щоб побачити, чи була відтворена наш рендер. Ну, а я просто, мабуть, прискорю цей процес, поставивши на паузу запис. Ось ми з вами дочекалися повернення нашої симуляції. І ви бачите, що симуляція повертається у візуальному вигляді до нас з вами. Для того, щоб отримати інформацію детальнішу, таблиці значень якихось критичних, ми з вами можемо переглянути результат у якості веб-сторіночки. Він відкривається у браузері. Зараз йде генерація цього результату у браузері. Ось таким чином ми з вами тут отримуємо цю симуляцію. Поки вона там відкривається, ми можемо подивитись ось тут на результати. Що у нас тут існує? Результат. Стоп. Так, Legend Options. Що ми можемо передивлятись? Отримати детальний рапорт, як він тут має назву, можливо, використовуючи Result Tools Report, звіт.
І тут хто це виконав, можна додати і куди ми це покладемо. Ну, нехай це буде. У нас тут є папочка F360. А, це папка до логотипу. Так, стоп. Попередній перегляд. Він теж повинен відкриватись ось тут. Тобто у нас з вами ось так виглядає звіт. Меш характеризує форму об'єкта. Матеріали характеризують для кожного з тіл тип матеріалів, які ми використовували. Далі окремо ці матеріали перелічені з їх фізичними властивостями. Зона контактів. І далі зона, яка була закріплена, сили, які були застосовані, і підсумковий результат. Максимальне та мінімальне значення, які ми отримали, це відносно зміщень та такого іншого. Коефіцієнт запасу міцності ось тут був розрахован і можливо подивитись, що з цим робити. Ну, це ми бачимо ось таким чином. У хмарі ці розрахунки можливо, теж результати дивитись буде ось у такому вигляді, коефіцієнт запасу міцності та таке інше. І ви можете поділитись з вашими колегами, вчителями та або з іншими відділами, якими працюєте, посиланням на результат цього розрахунку, і вони в реальному часі зможуть надавати коментарі або дивитись на навантаження displacement, тобто як ця конструкція буде, чи буде вона сміщатись чи ні. Ну, в даному випадку ми заздалегідь виконали таку конструкцію, щоб можна було побачити, як під навантаженнями вона працює. Ну, з використанням, наприклад, ось такого типу матеріалу. Ну, натискаючи згенерувати, ми з вами отримуємо туди, куди потрібно, HTML-документ, що буде містити усю цю інформацію, яка у цьому звіті у нас надається. Також ще результати ми можемо бачити в анімованому вигляді. Обираєте кількість кроків, натискаєте play і бачите, як змінюється коефіцієнт запасу міцності. Ну, коефіцієнт запасу міцності – це не дуже зрозуміло, а якщо ми перемикнемось, наприклад, на displacement зміщення та, наприклад, встановимо прапорець двосторонній, можливо, цю анімацію взагалі зациклити, щоб бачити, як працює, ну, кількість кроків анімації та таке інше. Ось. І ми з вами максимальне та мінімальне зміщення в сантиметрах можемо побачити тут. Ну, або в інших одиницях. Все це буде залежати від розрахунків. Можливо бачити навантаження внутрішнє в реакціях. Ну, я не бачу, на жаль, що тут відбувається. А, ось бачу.
під час максимального навантаження в реакції, реакція в опорах мається на увазі. Ось була защеплена ця штукенця, а стрес теж потрібно бачити ось тут. Максимальне значення в мегапаскалях. А для того, щоб отримувати ці результати у різних частях нашої деталі, у нас існує такий елемент, як чи ми можемо фініш результ натиснути, да? Зараз подивимось, десь цей елемент пробничок був у нас. А, ось він, да? Поінтова проба. Тобто ми можемо цікаві для нас зони подивитись в цікавих для нас зонах характеристики або сміщення, або того, що нас з вами цікавить. У результатах, оскільки коефіцієнт у нас знаходиться в діапазоні 0,07, тобто під такими навантаженнями з такими типами матеріалів у нас з вами, на жаль, наша конструкція не буде витримувати та гідно себе поводити, про що тут розповідається. Ну і взагалі інженери розрахували, що цей коефіцієнт запасу повинен бути в межах від 3 приблизно до 6 для того, щоб вважати конструкцію детально прорахованою. Отже, якщо у вас цей коефіцієнт більше 6, це позначає, що ми більше матеріалу використовуємо, чим потрібно. Якщо менше 3, це позначає, що наша конструкція, ну, може якось хитатись та не бути достатньо міцною. І Fusion взагалі надає нам з вами 4 рекомендації. Ну, тобто ви можете переробити дизайн у областях, які є слабким містом, наприклад, додати матеріал або якусь іншу форму створити. А друга порада у нас, ви можете використовувати більш потужний матеріал, скажімо так, ну тут на коефіцієнт фізичних властивостей посилаються. Третій варіант, якщо ви вважаєте, що розрахунок був не дуже точний, можливо скористуватись, наприклад, нелінійним аналізом для того, щоб уточнити ваші розрахунки. Ну і четвертий варіант, ви можете перемикнутись до системи генеративного дизайну для того, щоб сама система автоматично відтворила нові форми, ну, в даному випадку наші поверхні стола, для того, щоб подивитись, яка з форм найбільш вдало буде витримувати навантаження, які ви бажаєте. Отже, таким чином ми з вами можемо отримувати результати обчислень та дивитись за допомогою ось таких пробничків, де у нас які зони будуть. Повертаючись до системи візуалізації, ми повинні були отримати ось зображення нашого елементу. Я його завантажу в форматі JPEG, і ви навіть можете обрати Transparent Background, тобто прозорий задній план. Це у нас буде стіл. Ми можемо подивитись
як він буде виглядати. Ну, тобто, це дійсно якась деревина, це якась металева поверхня, а це дійсно скло, крізь котре ми можемо дивитися. Отже, ми з вами розглянули сьогодні два хмарних сервіси. Сервіс візуалізації та сервіс розрахунків. Маю надію, що трохи цікаво і в майбутньому буде вам корисно під час вашої наукової або інженерної діяльності. Бажаю вам всього найкращого. До побачення.